Ні, так? От ми штовхаємо. У нас запалення кістки. Лікуємося вже 2 тижні. Ми приїхали самозвернення і попали до Петра Степановича. Ми дуже задоволені, тому що за нами бігають, скажімо так, і слава Богу, нам вже краще. Петро Русак – завідувач хірургічного відділення номер 1 обласної дитячої лікарні. Оперує майже 40 років. Хірургічну практику почав у 1986 році. Лікар розповідає, що спеціалізацію дитячого хірурга обрав під час навчання у Вінницькому медичному університеті. Ми були молоді, завзяті, всі хотіли оперувати, ходили на гуртки студентські, приймали участь тоді в всесоюзних конференціях по дитячій хірургії. І так, після закінчення 5-го курсу, з дозволу ректора Василя Максимовича Морозова, на той час старий академіка, нас взяли у групу хірургічну, дитячих хірургів. 6 чоловік було. Ми рік проходили субординатуру, потім направили сюди на нас, рік інтернатури і далі вже практична діяльність. Житомирська обласна дитяча лікарня стала першим і незмінним місцем роботи дитячого хірурга. Тут Петро Русак у 2008 році провів перший в Україні національний майстер-клас з лапароскопічної хірургії. Ніде в Україні не було ще операція, ми вже робили. Це перше. Нас приїхало 63 чоловіка з України тоді. А лапароскопічна стільки була тільки в нас одна. Та зараз всі знамениті, всі вміють. А починали ми з нуля. І в Україні не було у кого вчитися. І ми боялися, щоб ні в кого не було якогось ускладнення. За час хірургічної практики лікар захистив 2 наукові дисертації, здобув науковий ступінь доктора медичних наук. Має патенти на винаходи методів лікування у дитячій хірургії. Петро Русак розповідає, що натхнення та сили для роботи надає родина. Я гордий тим, що в мене є 2 дочки, Анастасія і Наталія. Вони теж займаються наукою, тому що без науки немає інформації. Без інформації немає аналізу. Немає аналізу, немає на чим працювати. Я радий Світлані, своїй дружині, повірте мені, яка терпить. Чому терпить? Тому що жінка, коли чоловік відданий роботі, вона теж десь який мить обіжена. Не вистачає часу, можливо, знаєте, десь. Тому я теж їй дякую. Дякую своєму колективу, який теж працюю над тим, особливо зараз, бачите, по 5 разів, по 3 рази на день бігаємо всі підвали. Ну і дякую нашому колективу лікарні, які не зупиняються. Багато речей, це моя особиста думка, Петро Степанович зробив сам. Чому? Тому що якщо б у нього було бажання, до бажання завжди треба мрія була. До цього треба завжди причепити ножки, треба йти. Воно саме по собі не приходить. Через те, якщо те, що він має, в нього є, значить, це завдяки йому. Мені з ним добре працювати. Я задумалась, тому що я не люблю, коли спокійно працюється. Коли дуже тихо, спокійно, значить, щось погано. З Петром Степановичем не буває спокійно, тому з ним дуже добре працювати. Ми можемо до другого мотивувати, що робимо з 99-го року, як я прийшла в цю лікарню. Він є стимулом для розвитку, завжди є дискусія, а в дискусії завжди народжується істина. У 2021 році дитячій хірургії на Житомирщині виповнилося 60 років. 37 з них у галузі практикує лікар-хірург Петро Русак. За його словами, про завершення хірургічної практики ще не думає. Втім, за будь-яких обставин професія лікар – це назавжди. Ольга Степуренко, Тетяна Бєляк, Суспільне новини, Житомир.